Андрія Клімова можна назвати справжнім ветераном джазової музики Криворіжжя. Свого часу він став одним зі співзасновників легендарного гурту «Кабінет». Та окрім саксофона, творець протягом багатьох років не розлучається з фотоапаратом. Та навіть напрацював свій авторський стиль, який називає «художній репортаж». Для виставки він надав 20 своїх чорно-білих робіт, зроблених ще у далекі 80-ті. В 80-х годах я жив в Чехії одно время, ну, доволі довго, і питався не пропустити ні одного ні фестивалю, ні концерту і так далі. По возможности снимал. Музыка – это эмоции, джаз – это импровизация, это неизвестно, что он сделает в следующий момент, поэтому это все интересно. И тем более музыканты, они очень непосредственные, и их несложно снимать вообще. Співавторкою цієї виставки стала Алла Балабан, представниця спільноти творчих фотографів Кривого Рогу, яка має чималий досвід зйомок саме джазових фестивалів та намагається передати красу музики у фотографії. На експозиції представили 30 її робіт, у тому числі з українських Альфа-джаз-фесту та самого джазу на Поштовій. Таким чином фотохудожниця вирішила підтримати місцевих музикантів у скрутні часи. Сьогодні я представила своїх робіт 30. Це виключно джазові, виключно музиканти, українські і світові. Більш намагалася виставити українських, щоб підтримати в такий важкий час. Визначну подію для криворізької джазової тусовки також відвідав близький друг фотохудожників та керівник оркестру гіг-бенд Ігор Курило. Експозиція нагадала йому про яскраві сторінки музичного життя міста та надихнула на проведення фесту у новому форматі, який би не суперечив карантинним обмеженням. Ми не забудемо і обов'язково, от так як ми побачили сьогодні фотографіях миттєвості наших фестивалів, я думаю, ми вигадаємо якусь ідею, щоб, не збираючи багато людей, зробити щось цікаве, пов'язане з джазом, з культурою в нашому місті. Те, що важливо для нас, це наша історія і наше майбутнє. Тож усі, хто сумує за бурхливим мистецьким життям нашого міста та бажає вгамувати свій культурний голод, зможуть зробити це у міському виставковому залі. Помилуватися півсотнею фоторобіт криворізьких митців можна по буднях з 16 листопада по 13 грудня включно. Кузьма Шишкін, Борис Торохтій, Перший міський.